Після 4 місяців безводного існування мешканці Красторміська і сусідніх населених пунктів дуже зраділи, коли в їх кранах нарешті з'явилась вода. На той момент неважливо було, якого вона кольору, запаху, головне, що є. Пройшов тиждень, і люди все частіше задаються питанням, коли живильну вологу можна буде вживати в їжу. Жителі Красторміська все ще побоюються використовувати її для пиття та чекають офіційних результатів аналізів санепідслужби. Поки не знаю, що вона буде нормальною. Для питья и для здоровья. Дочка через фильтр прогоняла, сказала, что пить ее нельзя. Что-то там превышает, а что там... Нет. Бочка приезжает во двор, с бочки берем для питания на чай. А с крана мы боимся. Во-первых, у ванны течет рыжая. Сколько осадков там у ванной. Ну, для туалета держим и все. Откуда я знаю, откуда вода? Еще ж не точно известно, что у нас водопровода. Поэтому еще пока нет. Не готовим, чай не пьем. Тим часом санепідслужба провела ряд аналізів води з мереж централізованого водопостачання і зробила висновок – вона вже придатна для пиття. На прошлой неделе, в конце прошлой недели, буквально вчера, вышли анализы отобранной воды. Вода отобрана в контрольных точках, по которым проводится ежемесячный мониторинг именно санепідслужбой. По результатам анализа мы считаем, что это вода питьевая. Перші анализы воды с централизованной мережи действительно были невтішними, але теперь показники в норме. В начале прошлой недели, это 21 числа, значит, вода была крайне неудовлетворительного качества. В конце этой прошлой недели, то есть в пятницу, это было 24 числа, совместно с водоканалом сделан отбор проб по контрольным точкам города. И на сегодня эти анализы вполне удовлетворяют требованиям государственных санитарных правил. Що стосується неприємного запаху води, який насторожує багатьох жителів нашого міста, то в санепідслужбі пояснюють, що його у цьому випадку може спричинити лише вільний хлор, яким продезінфікували воду перед подачею в мережу. Сьогодні після 9 години вечора робитимуть контрольний забір води по місту, і остаточний результат обіцяють оприлюднити через 3 дні. А от результати вже зроблених аналізів дозволяють використовувати воду з-під крану для приготування їжі в закладах освіти. Ми направили в адрес отделов образования, профтехлицеи и другие учебные заведения о переходе по организации питания на меню, которые были согласованы на начало учебного года, то есть с нормальной круглосуточной подачей воды нормального качества. Що стосується красноармійської молочної кухні, яка кілька місяців не працювала через відсутність централізованого водопостачання, то найближчим часом вона може відновити свою роботу. Головний санітарний лікар пояснив, що перед прийняттям остаточного рішення про запуск молочної кухні її мають комісійно оглянути, зробити безпосередньо там відбір води, провести її аналіз та усі профілактичні заходи у відповідності з санітарними правилами для такого типу закладів. Санепідслужба заспокоює жителів міста щодо безпечності води з кранів для вживання та приготування страв, підкреслюючи, що постійно контролюють її стан.